Ну і зараз переходимо до іншої теми. Акції 5 великих компаній, які належать бізнесменам із списку українського Forbes, відчужено у власність держави. Це Костянтин Живаго, Ігор Коломойський, В'ячеслав Богуслаєв та Костянтин Григоришин. У списку емітентів «Укрнафта», «Укртатнафта», «Моторсіч», «Автокрас» і «Запоріжтрансформатор». Президент України Володимир Зеленський заявляє, що рішення про відчуження стратегічних підприємств у власність держави продиктоване військовою необхідністю. Також голова держави не виключає інших подібних рішень. І зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Сергій Фурса, інвестиційний банкір, ведучий Радіо НВ. Пане Сергію, вітаємо вас, слава Україні! Героям слава, вітаю! Сергій, от ви бачите тут саме військову необхідність в цьому рішенні? Чи, можливо, це ще, окрім всього іншого, ну, таке продовження деолігархізації, так назвемо це? Ну, і деолігархізації, я б це не назвав, стосовно військових потреб, ну, просто дуже різні компанії. Знаєте, це як лебі, трак і щука, в одну засунули і шукаємо тепер, що у них спільного. Нічого там спільного немає. Я можу з натяжкою знайти певну військову потребу там у автокразі, і може Запоріжжя трансформатори, окрема історія, Моторсіч і Богуслаєв, але Богуслаєв колаборант, до чого тут те, що зараз відбувається. Але взагалі ні, це виглядає як така наруга над приватною власністю в Україні, удар по інвестиційному клімату в Україні. Тобто це така дуже некрасива історія. А як саме ці компанії можуть допомогти Україні у війні? Вони можуть якось допомогти? Ну, мені важко уявити, як вони можуть допомогти. Ну, дивіться, є Запоріжжя трансформатор. Теоретично, ну, цей завод ще досі навіть там якось працює, хоч, здається, він банкрот, ну, тобто, він там так-сяк може працювати. І зараз росіяни обстрілюють нашу енергетичну інфраструктуру, нам потрібні трансформатори. Тобто, теоретично, він може використовуватись, але навіщо для цього брати його в державну власність, не зрозуміло. Бо більше, якщо раптом ми зараз почнемо там виробляти ці великі трансформатори, які нам потрібні, то можна уявити, що на наступний день пролетить багато російських ракет, саме в ці цеха, і все там закінчиться. Може, там вони думають обладнання вивезти кудись в інше місце і там виробляти ці трансформатори в тому місці, про яке не знають росіяни? Ну, теоретично. Але всі інші об'єкти, ну, знову ж таки, Моторсіч, да, але... Моторсіч можна було забрати просто тому, що колаборант Богуслаєв. Забрати саме його акції, а не зробити те, що зараз відбулося, коли б дуже багато було приватних інвесторів в Укрнафті, в Моторсічі. А їх акції просто взяли, у вас було щось, а зранку ви прокинулися, у вас нічого немає. А це юридично чиста процедура, чи все-таки військовий стан дійсно дозволяє такі рішення ухвалювати? Ну, дивіться, вони на щось посилаються. В них розумієте, є легальність, а є легітимність рішень. От військовий стан, то є те законодавство, яке було прийнято Верховною Радою, начебто юридично дозволяє це зробити. Але чи легітимне це рішення, чи це більш таке попахує військовим комунізмом, то це вже інше питання. А що зараз відбувається із Коломойським, із його статками? Наскільки він втрачає? От насправді велике питання, тому що по Укрнафті з одного боку починає спочатку радіти, о, там є 42% Коломойського, його віджали, це наче буде добре. Да? Бо дуже довго йшли розмови про те, як розвестись державі і Коломойському. Про те, чи це рішення вплинуло на Коломойського, ми не знаємо, тому що поки менеджмент на Укрнафті не змінився. Коломойський ніколи не хотів володіти підприємством. Йому головне було контролювати підприємство, тобто встановлювати там власне менеджмент. Зараз менеджмент, правління Укрнафти поки не змінено. І поки це можуть бути люди Коломойського. Ну, вони, скоріш за все, лояльні Коломойському, бо вони там до цього працювали. Їх поки що не змінили. Тому говорити про те, що Коломойський щось втратив, ну, не виглядає, що він зараз втратив. Якщо буде відбутися зміна менеджменту, чи втратить Коломойський? Теоретично втратить. Але тут питання, що буде далі. Да? Чи не піде він до суду якогось європейського і не відсудить назад мільярди доларів? Бо, власне, це виглядає як не дуже легітимна оборудка.
Ну, все-таки на Заході, ну, зокрема в США, на нього наклали санкції, в принципі, дивляться доволі криво. Цікаво, що і у Росії його заочно заарештував навіть там суд. Це взагалі окремий анекдот. От, в Україні у нього теж проблеми. Чи може так статися, що Коломойський скоро стане, ну, скажімо так, звичайним пенсіонером із ізраїльським паспортом? Я сподіваюся, що якщо він не стане кимось звичайним, то це звичайним в'язним в американській тюрмі. А поки він в Україні, він так чи інакше буде мати вплив. Він дуже вдало використовує такі можливості, дуже вдало працює з українською судовою системою. Навіть останнім часом були приклади того, як він вигравав у суді в протистоянні з державним приватбанком. Тому я б не поспішав його списувати з рахунків. Як ви вважаєте, чи є у президента така ж сама воля його деолігархізувати, як і була стосовно інших панів? Я не можу говорити, що є, що немає у президента. І поки що це не зрозуміло. А стосовно медіа-активів Коломойського, чи вони в нього залишаться? Чи вигідно йому зараз ними розпоряджатися? Ми бачимо, що у Ахметова, з однієї сторони, він спочатку сказав, що передасть, точніше, державі канал «Україна», точніше, ліцензії. А потім ми бачимо, що ось заново відкрився фактично телеканал, де працюють всі ті самі люди, які працювали на Ахметівському каналі. Ну, як кажуть злі язики, цей канал тепер має зв'язок не з Ахметовим, а з іншою адресою. А щодо Коломойського медіа-активів, ну, зараз його медіа-активи, вони ж в марафоні, вони не контролюються. А що буде, коли телемарафон нарешті закінчить своє існування? Ну, подивимось. Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.